city is up in the mess. Такі цікаві м'ячики у нас. Ми одне ціле, в нас нема якогось одного лідера. Браво, команда! Він вміє правильні слова підібрати. Скаже, що без медалі не повертався. Це наша робота мрії. З днем народження, друже! Захищати свою країну, да, захищати імідж, це, я думаю, що от перше, за що ми повинні зараз думати. Всіх вітаємо на ютуб-каналі «Збірна». У нас для вас знову ексклюзив. Цього разу з розташування Олімпійської збірної України з футболу. Команда Руслана Ротаня сьогодні стартує на турнірі. У цьому відео за підтримки нашого партнеру «Вібет Україна» ми дамо змогу вам побачити, як готується наша команда до історичної події. Тому лайк цьому відео, підписка на канал і починаємо! Такі цікаві м'ячики у нас. Сашко, як м'ячики нові? Гарні. Гарні? Літають? Щоб залітали, бо потрібні ворота. Так, от. Підготовка до тренування йде. Ось вже тренер з підготовки все готує, бар'єрчики. Бар'єрчики, команда зараз приїде. Все, так. Що, як галявина? Топ. Топ? Ну це приємно чути. Якщо топ галявина, то значить буде і топ футбол. Дай Боже здоров'я. Вітаю. Як так, а Зашечка де? Друже, привіт! О, вітаю, друже, вітаю. Що ти? Давай ще знімемося канал. Знімемося канал. Трохи. О, привіт. Данило, привіт. Привіт. Нормально, Настя чудовий, вас радий бачити. Як ви перед грою? Як? Красунчики. Максим Хлан, як? Привіт, друже, привіт. Все добре, порядок. Ти як? Нормально. Добрий день, делегація. Вітаю. Добрий день, делегація. Делегація. Приїхав Батагу вже, привіт. Рубчинський тут, нормально. Вітаю, друже. Вітаю. Привіт, хлопці, привіт. Вітаю, привіт. Привіт. Ну що, друже, гаразд. За день до матчу, як взагалі хвилювання є перед стартом? Яке відчуття, що це турнір, що це Олімпіада? Що зараз взагалі в серці коїться? Хвилювання як такого немає, завжди є спортивний мандраж, це добре, і ми в бойовій готовності. Перший раз в житті, звісно, і для України, і не тільки для мене. Ми готові на 100% і можете не хвилюватись за нас. Ми всі сили покажемо на полі. І нація буде гордитися нами. Ну, ти знаєш, така приємна впевненість. Головне, щоб самовпевненості не було. Ти знаєш, ні, так, ні, я б не звав, заряджений, це... так, заряджений. Заряджений, звісно, заряджений. По-інакшому не скажеш, тому що, ще раз повторюсь, це перше в житті. І всі це розуміють, і всі готуються. Ти турнір успішно провів цей передолімпійський, зараз от і забивав, і достатньо активно був. Тобто відчуваєш себе вже трохи, що можеш якісь лідерські якості на себе брати разом з іншими хлопцями, можливо, більш досвідченими? Мені приємно це чути, але немає якось такого, що я взяв на себе лідерські якості. У нас є хлопці, які виступали на Євро, і більш вони відповідають за це лідерство, а я до них прислуховуюсь. Тому і ми одне ціле, в нас нема якогось одного лідера, ми граємо як команда і перемагаємо як команда. От запрошення в олімпійську збірну, коли ти отримав, коли вже зрозумів, що тебе відібрали на турнір, яка була твоя реакція, яка була реакція клубу?
Ще десь рік тому, коли в мене була складна ситуація, я не міг повірити, що взагалі так життя може скластися, але я зараз вдячний в першу чергу житті, що воно так склалось, і тренерському штабу, моїм фанам, які підтримували мене, і, звісно, моїй сім'ї. Тому, звісно, це дуже приємно, і реакція моя була – це такі моменти щастя, які не передати словами, тому так. Яка була реакція клуба? Чи була, можливо, якийсь такий момент, що може що тебе не відпустять? Чи доводилося, може, переконувати керівників, що це важливо для тебе? Прям переконувати ні, але були розмови і вагалися. Я просив, з моєї сторони було максимум зусиль прикладно, щоб мене відпустили. Я також розумію клуб, їхню позицію, але, як бачите, я тут, і вони мене зрозуміли, за що я їм вдячний. Жалізький Юник, твої одноклубники, вони були навіть раніше в олімпійській команді. Коли вже тебе оголосили в склад, вони дізналися, що ти їдеш, а не вони. Яка була їхня реакція? Вони мені побажали тільки удачі. Звісно, вони також хотіли поїхати. Але, бачите, турнір так влаштований, що в нас вже чемпіонат почався, і вони там потрібні. І клуб прийняв таке рішення, що я можу сказати. Я хотів би їх бачити тут, але так склалося. Тому бажаю їм удачі в клубі. Я вболіваю за клуб і за них, тільки щоб все було добре. Чи вони тобі якісь давали, може, поради, який тренер там Руслан Ротань, може, щось таке? Ну, звісно, Богдан Юник і Іван, вони більше часу, можливо, були в мене, чим я з Русланом Петровичем. І давали, звісно, якісь поради, але, в принципі, я сам плюс-мінус знаю. Їм дякую за це. Ну, не відчував, що десь може трошки заздрять, що ти їдеш в одні? Ні, у нас такого немає, насправді. Ми якось не, у нас не такий менталітет, щоб заздрити друг друга. Навпаки, побажали удачі і продовжуємо далі рухатись. Друже, от завтра команда стартує на олімпійському турнірі. Яка головна риса цієї команди? Який ти виступаєш, яка завтра стартує? Дуже гарне питання, тому що можна сказати, що ми і тактично дуже організовані, і фізично готові. Але в першу чергу я б сказав, що у нас дух, український дух, він найважливіший буде на цьому турнірі. І ми, у нас він є, ми його покажемо. Чи відчуваєте ви, що ви не просто, наприклад, футбольна команда, а ви частина великої олімпійської збірної України? Чи є такі відчуття? Так, звісно, є. Звісно, ще після того, як ми заїхали в олімпійське село, навколо нас так багато спортсменів інших видів спорту, і тому, звісно, є таке відчуття. І це нове відчуття, і воно приємне. Чекай, в олімпійське селище ви коли заїжджали? Ви були там? Ось ми зараз заїхали 20-го числа. Ну, ми в готель заїхали, але там є різні види спорту. А справді, ти правий, це свого роду такий міні-варіант олімпійського селища, тому що там є команда Ірака, і інші, і є такі відчуття, так? Так, з однієї сторони, ну, незвично, інші спортсмени з іншими, але воно і прикольно водночас, ще нам роздавали якісь сувеніри. Це маленьке, але також приємно, тому в новинку. Для нас. Ну скажи, кого із українських олімпійців, от відомих, ти знаєш от зараз, і знаєш, які будуть виступати з інших видів спорту, кого знаєш? Я знаю легендарного Бубко, так? Сергій Бубка? Бубка, так. Бубка, який був рекорди. Який від спорту у нього був? Так, прыжки в висоту, так? Але з чим? З цією палицею, правильно? Володець. Я більше тільки по футболу спеціалізуюсь. Це ж стрибки з жердиною. І стрибки у висоту, я знаю, наша українка поставила рекорд недавно, 2.10 вона пригнула. Фамілію не пригадаю відразу. Підказую, Ярослава. Світольна тенісистка. Тенісистка, так. Теж буде виступати. Магучих. Красунчик? Ну все. Браво, ти бачиш? З трибуни. Хоча я тільки по футболу і інші види спорту рідко заглядаю, але бачите, звісно, що в новинах десь воно проскакує, бачу. Ну так, справді, бачиш, у футболу є інші такі турніри престижні, як Чемпіонат світу і Європа, але все ж таки, от для тебе оцей олімпійський турнір, Олімпіада, як ти це сприймаєш, цей можливість для своєї кар'єри? Ну це незвично, дуже незвично. І якось відчуття зовсім по-іншому, коли на Євро граєш, я в молодіжному Євро грав, але це таке своєобразне. Береш на себе обов'язок за всю країну, за всіх людей. І, звісно, з однієї сторони це приємно, а з іншої ти маєш якби великий вплив на якісь події. Тому треба бути просто готовим.
Це перший раз у тебе в житті ось такий, така відповідальність, так? Перший раз в житті, так. То що це, хвилювання, кураж, чого більше зараз? Кураж. Кураж? Кураж. Це гарно. Чого хочеш досягти на цьому турнірі? Тобі особисто, команді? Команда завжди любить перемагати, і ми хочемо кожній грі перемагати. Завтра матч з Іраком. Що знаєте про Ірак, що за команда? Ми сьогодні, позавчора, кожен день у нас теорії, ми готуємось, все знаємо. Не хотів би якісь деталі розкривати, можливо, вони будуть переглядати. Хороша команда, вони бойцевиті також, але ми до всього готові. Ну, як думаєш, вони сильніші за Єгипет? Не знаю, в їх інший стиль футболу. Єгипет більше контролює м'яч, в тактичний футбол грають, а там йдуть більше навалою, більше довгих передач. І вся команда в них біжить вперед і вся назад. Тому буде цікавий футбол. Як ви так буває, збираєтеся в коло перед матчем? Хто тоді говорить? Хтось, хлопці... Зараз нас Данил Сікан говорить. Данил Сікан, він вміє правильні слова підібрати, деколи некоректні, але вони нас заводять і правильно мотивують. То він такий суворий лідер, а? Можна сказати так. Ну, все-таки досвіду у нього побільше, ви це сприймаєте, так? Можливо, звісно, він в Лігі чемпіонів грав і виступав на багатьох турнірах, тому, звісно, це грає роль. Респект до капітана є, але кожен на полі може зіграти лідера, так ти казав? Звісно, звісно. Хто на себе може взяти якості, той стає лідером. Добре, от такий невеличкий челендж на завершення. Я кажу два прізвища, і ти кажеш, хто із цих гравців брав участь в Олімпійських іграх. Футболісти будуть? Футболісти. От дивись, наприклад, Месі або Зідан? Месі. Красунчик. Кріштіану Рональдо або Бекхем? Бекхем. Все-таки був Рональдо, але нічого. Рональдо? Я не пам'ятаю, не знаю, програв тоді. Пеп Гвардіола чи Джек Гріліш? Блін, Джек Гріліш. Пеп. Пеп, так. Нічого, нічого. Хаві або Ін'єста? Так, ну тут одної інтеграції футболістів. Ну, можливо, Ін'єста. Хаві! Та ну йому! Нічого, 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 не засмучуйся. Тримаємо концентрацію. Рональдіньо або Кака? Тот і тот міг, в принципі. Кака? Рональдіньо. Нічого, 4, нічого. 4, 4. Не. Добре. Халк або Гаві? Халк. Правильно, бач, пішло. Неймар або Серхіо Рамос? Неймар, я це відразу знаю. 2016 рік, фінал, це пам'ятаю. І він переміг, пам'ятаєш? Так, переміг, останній пенальті він бив. Переможний. Ну добре, Пірло або Леонардо Бонуччі? Точно не можу сказати. Ну, здається, Пірло, як на мене. І ця переможна правильна відповідь. Хай буде наснагою на завтра. Ну, зокрема. Все, дякую. Дякую. Давайте, герої. Друзі, наснагою. Тримаємо слава кулаки. Слава Україні. Героям слава, друзі. Дякую. Дмитре, ну що ж, закінчена вже підготовка матча, маю на увазі, був там турнір, потім був збір. Ну, в турнірі тому першому ти ж не брав участь, да? Там же ж хлопці інші. Чи є таке відчуття, що вже робота зроблена, все, готові? Завтра якраз перший іспит із олімпійських трьох, які будуть. Так, дійсно, підготовка завершена. Думаю, по всім частям гри, частинам гри пройшлися, готові до всього. Сподіваємось, зможемо вдало пройти перший іспит, будемо дивитися. Коли тобі повідомили, що їдеш на Олімпіаду, коли це було? Ти пам'ятаєш цей момент? Так, на зборах у Словенії, коли я був Шахтарем,
вже розпочались збори і підійшов головний тренер Маріна Пушич та Дар'я Сарна і сказали, що відпускають мене на Олімпіаду. Що саме Пушич, може, тобі сказав, може, дав якусь настанову, якісь слова стосовно виступу на Олімпіаді? Так, сказав, що без медалі не повертався. Так і сказав? Так. І як ти налаштований виконати? Так, будемо віддавати усі сили, щоб виконати завдання. Друже, все ж таки, що для тебе означає бути олімпійцем? Це така гордість, дійсно. Тому що Україна вперше за часи незалежності по футболу вийшла на Олімпійські ігри. І дійсно є така гордість, що можна буде прославляти Україну на Олімпійських іграх. Ну, це правда так. Тоді, пам'ятаю, ну, якби клуб, очевидно, узгоджено із асоціацією, очевидно, там визначили кількість гравців. Деякі хлопці не потрапили, зокрема, там і Артем Бондаренко, ще деякі хлопці. Наскільки вони були засмучені? Чи ти відчував, що вони десь мають смуток від того, що вони не потрапили до цієї компанії? Дійсно так. Всі засмутилися. Дійсно, у нас була гарна команда на чемпіонаті Європи, такий був дружній колектив. І хотілося ще зіграти тим же складом. Але зараз у нас також дуже гарна команда зібралася, більш молодша, але ми будемо показувати, що ми можемо також досягати гарного результату. І сподіваюся, так і далі. Так, дійсно, всі хлопці, з ким спілкуюся, які завоювали цю путівку, дуже засмучені, що у них немає змоги пограти на Олімпійських іграх. Немає в складі зараз там Судакова, Трубіна, Мудрика. Хто на себе бере участь, бере на себе, скажімо так, роль лідера у команді? Ти береш? Та вся команда лідери у нас. Так і буває? Так, дійсно, так. Це ж навпаки буде краще, якщо усі будуть лідери на полі. І починаючи з нашого тренерського штабу та гравців на полі. Ну так, це справді важливо. Ірак, ви готувалися до нього, що це за команда, наскільки, ну, ми рідко граємо з такими командами, ну, ви грали з Єгиптом, але Ірак начебто трохи іншого стилю гри команда, так? Ну, я думаю, вони трішки схожі за стилем. В них там в азійському футболі є такі схожості, і команди дійсно такі. В них збалансовані і грають і в атакуючий футбол, і швидкий в них перехід заборони в атаку. Нам усе це показали на відео, як ми готувалися так і до Єгипту, і Парагваю, зараз до Іраку. Нам усе, усі слабкості, усі сильні сторони їх показали, і тому ми вже маємо представлення, що це за команда перед нами буде. Все ж таки ця команда, зрозуміло, що вона відрізняється від тієї, яка здобула путівку, так? Ну, як би ти сказав, відсотковому? Наскільки вона відрізняється все ж таки? Та команда була сильніша чи ні? Та так не можна зрівнювати. Це хто сильніше, хто слабкіше, так ти не зможеш визначити. Але у кожної команди є свої сильні якості та слабкі. Гра дійсно у нас зміниться у порівнянні з тією командою, яка грала на чемпіонаті Європи. Але є також сильні індивідуальні та командні гравці у нас в команді зараз, і за рахунок чого ми можемо здобувати перемогу. І тому нам треба буде показати максимально всі свої сильні якості та закрити слабкі якості. І думаю, якщо ми зможемо так зробити, у нас буде позитивний результат. До речі, гравців Шахтаря найбільше у збірні. Колись було таке відчуття, таке поняття базової команди. Ну, я не знаю, чи базова, але вас тут найбільше. От, зокрема, коли я питав там, ну, про лідерів, зокрема, чи відчуваєте десь, може, більшу відповідальність, що ви гравці достатньо досвідчені, що вас тут більше, що ви, можливо, несете на собі якусь більшу відповідальність. Чи є таке, чи ні? Чи тут всі розчинилися, незалежно від клубів? Ні, це дійсно. Ми з першого дня, як нам сказав Руслан Петрович Ротень, забуваємо, що ми з різних клубів. У нас тут вже йде одна команда, і ми усі дійсно так сплотилися. І у нас один єдиний колектив. І навіть не хочеться казати, хто з якої команди. І ми вже так порівнялися під один стиль гри, і сподіваюся, у нас все буде добре.
Скажіть, будь ласка, от футбольна збірна – це частина великої олімпійської команди України. Наскільки це ви відчуваєте? Що ви не лише просто збірна, а ви є частиною всієї великої олімпійської команди, ну, які там в Парижі в основному. Чи є такі відчуття? Чи все ж таки ви трошечки на відстані, воно так не дуже дається в знаки? Мені здається, що ми усі олімпійські гравці, спортсмени повинні відчувати, що ми, перш за все, українці. Це ми більше, особисто я відчуваю, що я не спортсмен олімпійської збірної, а що я українець і представляю Україну на Олімпійських іграх. Але олімпієць – це теж круто. Так, дійсно. Саме статус олімпійця, і ви зараз так. Ну, і хлопців я багатьох вже запитував. Напевно, я не очікую іншої відповіді від тебе. Тобто, чи ти дивився раніше якісь олімпійські змагання? Може, олімпійський футбольний турнір? Олімпійський футбольний турнір не дивився, але знаю, що Аргентина вигравала з Месі, з Дімарією. Це я бачив. Я дивився Олімпійські ігри по боксу, коли Олександр Усик, Василь Ломаченко, Денис Барінчик. Оці бачив поєдинки, так? Так, так. За цим я тоді слідкував якось так. Багато дивився. Ну, тут ти знаєш, принаймні, цих олімпійських чемпіонів. Ти ж бачив їхні переможні поєдинки. А де вони, до речі, виграли, пам'ятаєш, в якому місті? Усик у Лондоні Олімпійські ігри були тоді. Вони. А Аргентина тоді, я не знаю, де це були Олімпійські ігри. Аргентина, вони в 2008-му виграли. Ось, а до речі, Ломаченко теж в 12-му, але то він вже друге виграв, бо він перший раз в Пекіні в 2008-му. Так, да, ну вони тоді багато. Тоді ще й Берінчик виграв в Лондоні. І він тоді взяв срібло. А, срібло? Він тоді програв у фіналі, так. Але тоді було дуже успішна для нас Олімпіада. Ну, бачиш, ти дивився, це тобі скільки тоді років було? Це ти де, вдома дивився? Так, так, з батьком, з мамою дивився вдома. Цікаво було тоді. І така симпатія до боксу залишається, як ще одного з виду спорту, яким ти там цікавишся? Ну, якось тоді було цікаво, а потім трішки так підзатихло, але в останні часи дуже так вболіваю за Олександром Усиком, цікаво дивитися. Останній бой дивився з першої хвилини до останньої, дуже цікаво. Та дійсно так нервував, коли був цей бій, та радів за нього, як за себе. І тому дуже... Бо тоді я щасливий був, що Усик зміг виграти у Ф'юрі. Хотів би познайомитися з Усиком? Чи ти знайомий з ним? Ні, не знайомий, але хотів би, звісно. Це така великий чоловік в нашій країні, можна сказати. Ну, а я думаю, що би також ти не був проти познайомитися з кимось із наших відомих олімпійців, які зараз виступають? Так, нещодавно з Олегом Вірняєвим познайомився на базі в Києві на Святошині. Він приїжджав, тренувався. А, напевно, більше з олімпійців ні з ніким не знайомий. Ну, ти ж знаєш, що Вірняєв вболіває за Шахтар, так? Так, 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 звісно. Щось він тобі дав якісь поради, бо він вже олімпійський чемпіон, він досвідчений олімпієць. Щось тобі якісь поради щось дав, сказав? Ні, порад таких не давав. Відчути олімпійський дух, щось таке, ні? Трішки поспілкувалися, але не на рахунок Олімпіади. Для того, щоб познайомитися з кимось із олімпійців ще, вам треба потрапити до Парижа. А що для цього зробити, ти знаєш, треба, так? Так. Треба? Треба вийти з групи. Це буде дуже непросто. Суперники сильні доволі, так? І Марокко, і Аргентина. Напевно, так, тому що, мені здається, усі... Тут слабких суперників не буває. Усі сильні команди зібралися на такому турнірі. І так і було і на чемпіонаті Європи, і ми змогли тоді пробитися з групи. І сподіваюся, на Олімпійські ігри зможемо повторити такий же результат. Ми також дуже сподіваємося, віримо у вас. Так що, хлопці, давайте. Удачі. Дякую. Дякую. Дякую, друже. Дякую. Дякую. Think I come up, y'all just need a little faith. I've been pacing, just waiting on the river with an ace. Gotta move real careful, we coming surveying the place. I touch down in your city, that's arrival. Y'all got one thing on your mind, it's survival. But if you wanna take a shot at the title, call the medic, we checking your vitals. Let me tell them one time, I've been on the grind, this my prime. Let me tell them one time, I've been on the grind, and this my prime. Let me tell them one time. About that time.
the gate closed. Друже, ну вітаю тебе, радий тебе бачити. Привіт, Сашко. Я тебе чесно кажучи, коли побачив цю фотографію, я думав, що це по-справжньому. Да? Виявилося, це ЩІ, штучний інтелект, AI. Ну, так, да. Багато хто так подумав. Хлопці тільки Толя, Міха та Жорик не повірили, а так усі повірили. Тому пранк був добрий. Слухай, так а що, вони по-справжньому пострілися? Вони, так. Да. Точно? Чи точно. Це теж штучний інтелект? Ні, вони точно. А я так в їх машину так заскочив. Ну, але чекай, вони зараз, коли дізналися, що це неправда, що вони сказали? Що маєш на увазі? Ну, що ти не по-справжньому поголився? Ну, вони знали. Знали? Так, вони зрозуміли, що я обдурю. Тому що вони знають, як дорого для мене коштують мої волоси. Тобто, в принципі, ну, для тебе це теж від чого ти так просто не можеш відмовитися? Ну, так, да, зараз, думаю, ще не час, не хочу ще. Тому що це, знаєш, такий мій імідж, мій стиль, та чомусь зараз не хочу відходити від нього. Але хлопці все ж таки придумали флешмоб, можна так сказати? Та ні, не думаю. Ні. Я знаю, тому що Міха вже багато думав про це, а Толя, ну, я б не сказав, що він багато волосся обрав, тому він так більш-менш схожий на себе. Ні, ну, але Мишко відмовився від хвостика. Да. Це, типу, напевно, дорогого вартує, ні? Ну, мабуть. Ну, знаєш, він за мною повторив хвостик, тому, можливо, я мав за ним повторити налисо побритися. Але я йому сказав, що це ще не час, Мішко. Ну, давай про вашу групу. Все ж таки тобі доводиться за чотирьох тут на Олімпіаді відбуватися з вашого міні-чату. Так, але вони дуже підтримують. Кожен день питають, що там тренування, як себе почуваємо. Тому хлопці дуже підтримують. Це для нас дуже важливо. Звісно, дуже засмучений, що вони не тут, але це життя, це футбол. Та вважаю, що тут насправді гарна команда, яка працює на 120%. Також приємно працювати тут. Ну, все ж таки, в кожного із них це рішення клубу, на яке вони якби не могли вплинути, так? Ну, звісно, я знаю точно, що кожен клуб відповів ні, та ну, що ми можемо зробити? На жаль, це так, але що ми можемо зробити? Коли тебе викликали, Ласк не мав питань якихось? Ласк мав дуже багато питань, але ми почали роботу ще взимку, тому що я розумів, що будуть проблеми якісь. Ласк на початку мені казав, що чи Євро, чи Олімпіада я повинен вибрати. Звісно, я хочу виступати і там, тому ми вже почали працювати з ними з зими, та так потрошки, знаєш, підлаштовували все про себе, для себе. Тому дуже щасливий, що я тут, та що вдалося домовитися з Ласком та з олімпійською збірною. Власне, цього літа ти більше, напевно, в збірних, ніж у клубі. Наскільки ти втомився? Чи була в тебе відпустка? А чого втомлятися, Сашко? Це наша робота мрії, я так хочу сказати. Чому жалітися, знаєш? Ми самі вибрали цей путь, та я тільки щасливий тренуватися. Та ми працюємо півтори години на полі, потім відпочиваємо. Тому мені тільки 24 роки виповнилося, я кайфую від футболу та хочу грати хоч кожен день. Та сподіваюся, що тіло зі мною, з мозком, знаєш, разом, та тіло також буде допомагати мені відновлюватися та буду готовий на 100% кожен матч. А відпустку ти хоча б якусь мав? Ну, я 3 дні був в Празі з друзями, потім поїхав до Лінцу, додому, та там вже почав готуватись. Гаразд, друже, ну що ж, напруга перед Євро та Олімпіадою – це співставні речі, чи все ж таки це зовсім інше? Ну, знаєш, Сашко, я думаю, що коли ти граєш за збірну, ти коли граєш товариські матчі, це також дуже велика відповідальність. Тому в моїй голові це так однаково, знаєш, тому що я розумію важливість та ще й в цей час. Тому я не можу сказати, що десь було більше уваги до матчу, а десь менше. Для тебе все ж таки це більше престиж, тому що ти входиш до команди, яка є історично першою від України учасницею Олімпіади. Чи це більше для тебе престиж?
чи це щось інше? Та це олімпійська збірна, але найголовніше, що це збірна, розумієш? Та я думаю, кожного мрія відіграти за збірну. Ти знаєш, я вже дуже багато казав, що це мрія кожного хлопчика грати за збірну. Неважливо, це U14, олімпійська, U21 чи національна. Звісно, кожен мріє грати за національну, але цей путь, він, цей шлях, він дуже класний, дуже важливий. Та я пишаюся тому, що мене покликали сюди. Та це супер, це велика відповідальність, але велика честь для мене також бути тут. Все ж таки, на що здатна ця команда, на твою думку? Сашко, я не дуже люблю казати, на що ми здатні. Знаєш, ці такі питання провокаційні для мене, я не дуже їх люблю. Ну окей, я згідний, це важко сказати до змагання. Я хочу сказати, що кожен налаштовується на наступний тільки матч, тому зараз всі думки про Ірак. А потім вже будемо налаштовуватися на Марокко. Тому я не дуже хочу казати, куди ми хочемо, куди ми можемо попасти. Тому що кожен має свої цілі в збірні, та кожен внутрі команди це розуміє, куди, як, та кожен налаштовується тільки на наступну гру. Я думаю, це правильно. Та, очікування тільки від наступної гри, а далі будемо дивитися та готуватися на наступну гру. Це правда, це справді так. Ну, зрозуміло, що коли б я тебе запитав, кого бракує, можна багатьох перерахувати, так? Тому що, умовно кажучи, на молодіжному Євро грала зовсім інша команда. Ага. Але з іншого боку, з цим нічого не зробиш, так? Тобто сенс питати, чи кого бракує. Бракує, напевно, всіх тих, кого ми не бачимо, так? Так, ну звісно, ти розумієш, що це футбол, та, як кажуть, незамінимих не існує. Тому, як правильно сказати, кожен, хто приїхав сюди, розуміє також цю відповідальність та робить усе можливе, щоб показати свій максимум. Тому я насправді сподіваюся та вірю, що якщо ми будемо як команда віддаватися на 120%, як я казав, то буде все добре. Ну, це справді. Ну, тому що тут дуже талановиті хлопці, та можливо, вони менш, як сказати, знамениті чи популярні. Ну, так, менш відомі. Ну. Менш відомі, так, але дуже талановиті. Та я думаю, це найголовніше, тому працюємо. Все ж таки, от хлопці там, Мудрик, Трубін, хто такого, що тобі казали, коли дізналися, що не їдуть? Що вони тобі казали? Ну, засмучені всі були, звісно. Я також був засмучений. Усі були засмучені, але ну, потім, що потім побажали удачі друг другу, сказали, щоб там я сказав їм, щоб краще готувалися. Там Міха в Америці, Толя, Жорік тут в Європі. Тому нехай вони краще готуються та будуть готові до сезону та будуть там найкращими гравцями своїх команд. А ми будемо готуватися тут та робити все можливе. Свіжий приклад, от навіть у нас з Євро, що дуже важливо, крім того, навіть коли ти готовий, це є таке налаштування, от на бій. Якщо в нас там, наприклад, забракло з румунами, та такого от, вони вийшли агресивні. Як у вас тут, хто там буде? От у вас буде перша гра, ви досвідчені, там ти, Сікану, Дмитро Криськів. Як ви так, хтось із вас, хлопців, буде так налаштовувати, щось, якісь слова говорити? Та звісно, внутрі команди буде кожен розмовляє, знаєш, нема такого, що хтось один буде розмовляти, чи кожен розуміє, та також я не хочу сказати, що там на румунів хлопці вийшли та як на півсили, знаєш, я не згоден з цим. Кожен робив, кожен намагався, кожен хотів виграти. Чи ти хочеш сказати, що хтось не хотів виграти? Ні, я не хочу. Я думаю, що просто вони були більш агресивними. Тобто ми були готові, мені б знали, як з ними грати, але може так, якраз але ось такого налаштування. В роздягальні проти румунів ми також були заведені, знаєш, та була гарна атмосфера. Тому я з тобою згоден, що перший матч дуже важливий. Та вже робили помилки, тому, звісно, буде акцент на цьому, але я не хочу навіть думати про те, що хтось недооцінював суперника чи ще щось. Маленький типу челендж. Називаю двох футболістів. Ти кажеш, хто із них брав в Олімпійських іграх чи ні участь? Футболістів ти не футболістів. Знаю. От дивись, наприклад, Мессі чи Зідан?
Хто став олімпійським чемпіоном? Я буду намагатися вгадувати. Ну, олімпійським чемпіоном став Месі. І це так? Це так. І він хотів цього? Він хотів, так. Да. Крістіану Роналду або Бекхем? Хто брав участь в Олімпіаді? Бекхем, мабуть. Кріщі. Кріщі? Так. Кріщі, я це ще не чув, щоб... Щоб його так називали? Кріщі його називали. Я його так називаю. Окей. Давай. Пеп Гвардіола чи Джек Гріліш? Пеп. Да? Так. Недавно фоточка була, він і Луїс Енріко в олімпійській команді. Ага. Луїс Енріко. Хаві або Ін'єста? Ін'єста. Хаві? Хаві. Рональдіньо або Кака? Думаю, Кака. Рональдіньо? Ну добре. Я граю, хто не вгадає, так? Да? Ну, так я знаю, що вибираю, хто не участвує. Ну, я знаю, ти знаєш, як вийти з критичних ситуацій. Галк або Гаві? Галк. Ну та, бо Гаві, якби грав, ти би зауважив, окей? Угу. Легко. Неймар або Серхіо Рамос? Неймар. Всі знають, що він олімпійський чемпіон. Так. О, бачиш, так. І Месі олімпійський чемпіон? Так. Да. Добре, останнє. То такі старички. Пірло або Бонуччі? Бонуччі. Пірло. Пірло. Ну нічого, ну десь так 50 на 50 вийшло. Бачиш, з історією в мене не дуже добре. Окей. Тепер Талавєров чи Мудрик? Талавєров. Ну ось. І хай це буде гарна участь. Так. Да. Добре, друже, дякую тобі. Давай, Сашко, давай, удачі. Давай. З днем народження, друже, до речі, чекай. Як тебе хлопці сьогодні привітали? Сильно супер, били? Супер, ні. Нормально, так лайтово, так? Давай, друже, много еліта і удачі. Дякую. Що скажеш? Потужний хлопець? Іменинник. Іменинник? Скільки років? Вже багато. 20? Я вже старий. Сашко, віддай бутси. Це бутси? Це не бутси, це бутси. Де бутси? Ти на удачі. На удачі, так. Давай, бутси знімай. Сподіваюся. Ось, що? Так. Сподіваюся, ось і бутси, ось вони бутси. Нашого друга Макса. Що, йдемо? Якось розуміється, більше на футболі? Так, так. Що ж, Руслане Петровичу, ось уже позаду підготовчий період, попереду у нас перший матч. Як загалом пройшла підготовка? Що можна сказати? Ну, підготовкою не назвеш, тому що були труднощі, я думаю, ви знаєте ці труднощі. От, завжди готуватись в повному складі, це, по-перше, ти можеш вже моделювати те, що ти хочеш, да? Але коли в тебе немає навіть гравців на повноцінне тренування, то дуже тяжко від цього відходити. Але нічого страшного, ми з цим порались. Я надію, що всім приблизно понятно. І саме головне, ще ж наша ціль – це підготовка на Олімпійські ігри. В яких би ми умовах не готувались, ми вже повинні звикнути, да, починаючи там, з якихось моментів, да, добирання, війни і всього цього. Тому я рахую, що потрібно далі концентруватись на самих Олімпійських іграх і на, да, першому матчі, який в нас буде завтра. От, ну, такий рівень підготовки, я маю на увазі підходу швидше до команди, ну, не може бути такий. Бо це цей досвід, який ви отримали із цього моменту, він, напевно, не назвеш його позитивним. Я маю на увазі те, що гравці, на яких ви розраховували, все ж таки не змогли приїхати через те, що клуби їх не відпустили. І не тільки іноземні, а й українські клуби не захотіли піти на зустріч збірною. Це, я розумію, що зараз десь перед грою ви не хочете на цьому акцентувати увагу, але насправді факт неприємний, факт навіть дуже поганий і кричущий, що клуби
ну, зрозуміло, що у них свої грошові завдання, вони хочуть заробити кошти, хочуть вийти там або продати футболістів, або вийти в Єврокубки, але на цьому рівні, на цьому ж фоні, коли збірна відстоює інтереси держави, це, ну, підхід, який не можна назвати правильним, це неправильний підхід. Ну, ви ж бачите, ви самі все розумієте, дійсно так воно є, я рахую, що якраз є країна, і, да, є Олімпійські ігри, і є імідж країни, де зараз ми захищаємо. Тому це, скажімо так, негативний момент, але все-таки сьогодні вже я б дуже хотів, і це зараз і гравцям повторюємо, що зараз не може ніяких бути там, що могло бути. Або зараз в нас є Олімпійські ігри, зараз у нас є завтра гра, і завтра, і ми повинні завтра бути максимально сконцентровані, підготовлені до матчу. Тому тут вже ніяких не може бути, скажімо так, повертатись назад, і все, що було, все, що могло, могли ми виправити, да, ми це робили, все від себе залежне. Але в нас є состав зараз, і саме головне, і зараз, завтра матч зі збірною Іраку, де ми повинні бути максимально концентровані і підготовлені. Це абсолютно правильне налаштування, бо є команда, і з нею треба вирішувати, треба досягати результату. Це тільки підтверджує вашу цілеспрямованість і ваше, скажімо так, далекоглядність в будь-якому разі. Але от із цієї олімпійської підготовки, бо ви першопрохідець на цьому шляху саме олімпійської футбольної підготовки, який є досвід, який ви могли б вже зараз може передати наступним поколінням тренерів, які, дай Боже, коли-небудь вийдуть на Олімпіаду? Специфіка підготовки, щось ви побачили, щось врахували, щось, можливо, такого, що відрізняє, скажімо, від зборами перед молодіжним Євро. Було щось таке? Що ну, ви дійсно підмітили, я рахую, що Євро, воно не поєднується, не доросле, не молодіжне, воно не поєднується з цим турніром. Десь щось схоже з чемпіонатом світу є, да, і коли десь оглядуєшся назад, 2006 рік, щось таке, да, в нас також було по підготовці, по матчам, ну, по самій організації цього турніру, десь схожість є. Тому, і так, скажімо так, я не скажу, що я з досвідом. Я думаю, що ми, да, футбольна олімпійська збірна, ми сюди без досвіду приїхали, тому що ми перший раз потрапили на цей турнір. І те, що легко не буде, ми це розуміємо. А захищати свою країну, да, захищати імідж, це, я думаю, що от перше, за що ми повинні зараз думати. Із трьох суперників кого вважаєте такими головними опонентами за вихід з групи? Ну, ви знаєте, не хотілося ділити, мабуть, по суперникам. Ну, але я думаю, що збірна Аргентини, вона і за складом, вона є фаворитом нашої групи. Це звичайно. Також по тому складу, який приїхав на Олімпійські ігри, збірна Марокко, також ми можемо виділити, тому що у них є зірки в складі. Ми і збірна Іраку, да, хоча зараз, дивлячись склад збірної Іраку, вони мають на сьогодні 5 гравців з національної збірної, да, то, ну, це також показник. Ми, на жаль, не змогли добитися цього, але я вірю в наших хлопців, я вірю, що ми сюди приїхали не просто, да, на Олімпійські ігри. Ми сюди приїхали перше захищати, да, нашу Україну на спортивному фронті і захищати імідж країни. Тобто, в принципі, кожен із суперників, ви їх вважаєте, ну, після Аргентини, Ірак і Марокко десь на одному рівні, чи все ж таки Марокко десь сильніше? Ну, Марокко сильніше по потенціалу, по тому, де, в яких клубах грають гравці, по заявці гравці збірної Марокко, це процентів 60 це гравці європейських чемпіонатів. І знаєте, які гравці, да, там, наприклад, Хакімі, якого рівень цього гравця, да, це за щось говорить. Тому ми це оцінюємо, ми це аналізуємо, але все рівно я хочу сказати, що є матч, да, і матч, як кажуть, да,
поле, м'яч і є противник, тому я не рахую, що ми повинні пасувати перед цим. Я навпаки вірю в наших хлопців і у нас, я думаю, що якщо буде організація, дисципліна, і ми зможемо виконати ту установу на матч, то я думаю, що в нас все вийде. Яке завдання ставити перед хлопцями? Перше, у нас є матч з Іраком, і ми повинні думати на тому, щоб сконцентруватися на цій грі і дати гідний бій, перш за все, битися за нашу країну і досягти результату. Степ-бай-степ. Так, так. Є такий олімпійський, кажуть, принцип, головне не перемога, а участь. Як ви ставитесь до такого олімпійського принципу в нинішніх реаліях? Ну, я думаю, що в спорті, професійному спорті завжди перемагати це те, до чого ти повинен йти. Тому ми повинні перш за все в голові нести те, що ми хочемо перемагати. Тут ви в контексті Олімпіади, тобто завжди футбольна збірна – це на змаганнях, але тут дуже багато олімпійців, це такий великий вид спорту. Особисто ви за якимись видами спорту, ну раніше там в своїй кар'єрі, в житті дивилися, може спостерігали, може якісь улюблені види олімпійські? Я завжди спостерігав задоволенням за Олімпіадами, і не тільки за літніми, а й за зимовими. Мені дуже інтересно було дивитися, тому… Які улюблені види? Що стосується, ну, мені подобається баскетбол, я дуже обожнюю цю гру. Для мене це, ну, знаєте, так, я дуже, скажімо так, коли є час, я завжди ходив. Багато зимових видів спорту також є для мене дуже інтересні. Там хокей, біатлон завжди дивився. Це, ну, я думаю, що спортивні люди, вони завжди в спорті вболівають за наших. Да? І точно так же, як я впевнений, що за нашою грою будуть наші олімпійці наблюдати і також за нас вболівати. Також і ми. Да? І ми будемо обов'язково слідкувати за легкоатлетами, за всіма, що я зараз їх не перечислю. Я, власне, питав, ну, всі питають, олімпійці так зацікавлені. От, правда, з хлопцями питав, то може таке зараз покоління, то мало із них хто дивиться взагалі Олімпіаду. А у вас якісь улюблені от олімпійці, наші чи іноземні, кількох таких, двох-трьох назвати, кого такі, от, що вас вразили саме з олімпійських видів, якісь такі чемпіони, видатні люди? Ні, ну, якщо брати там глобально, то я, мабуть, це такі люди, у нас далеко не потрібно ходити, це Олександр Усик. Бокс, да, це багато що про що каже. Це ж також, ну, та ви знаєте, дуже багато. Я хотів би, мабуть, в першу чергу це про наших олімпійців. У нас є зараз президент НОК, це Вадим Маркович Гуцайт, також олімпійський чемпіон. Я думаю, що досить багато наших, да, які прославляли нашу країну, і от в першу чергу ми за них вболіваємо. А за інших ми також наблюдаємо і, скажімо так, дивимося за їхню волею, характер, те, що можемо перенести в свій вид спорту. І тоді дивилися ви Dream Team, коли грали в баскетбол? Я завжди. Я що стосується якихось командних видів спорту, завжди дивлюсь. І мені дуже. Якщо це, ну, звісно, не суперечило там тренуванням наших, то завжди дивився. Все ж таки, ми тут в Ліоні. Наскільки відчувається десь, що свято трошки далеко, воно в Парижі. Є тут такі олімпійські відчуття? Чи тут все-таки так помірно, правда? Ви розумієте, в футболі ж це ж також і як і на Євро, як і на чемпіонатах світу. Тобто, у нас що є база, тренувальне поле, готель і підготовка. Тобто, ми, скажімо так, готуємося в своєму кругозорі. І не бачимо те, що свої, в такому так, своєму, так, так, так. Не бачимо те, що йде на головних, да, там в бульбашці, пам'ятаєте, це з ковіда, в бульбашці. Як там, скажімо так, в Парижі там, да, де я впевнений, що там і в місті, і в самому олімпійському містечку там, ну, дуже дуже, мабуть, весело, азартно, але
Це футбольний такий світ, він завжди таким був. Ми і на Євро, і на чемпіонатах світу готувалися приблизно в таких умовах, як зараз. Це є готель, це є тренувальне поле, це є теоретичне заняття, це і так от десь ми готуємо. Ну є шанс потрапити в Олімпійське селище? Так, є. Є шанс. Для цього треба. Є, да, є до чого стремитися. Це правда. І ми цього взагалі бажаємо. На завершення буквально такий невеличкий олімпійський челендж. Скільки олімпійських кілець? 5. Браво. Які кольори олімпійських кілець? Різноманітні. Жовтий, синій, чорний, червоний. Який я ще не знав. Зелений. І зелений. Ну, майже, то так, да. Супер, так, окей. Не всі назвав. Чи знаєте, яке значення має кільце? Кільце має значення континенту. Кожен це континент. Кольор. Знаю, що колір це синій, це Європа, знаю точно. Так, супер, браво. Браво. Де відбулася перша Олімпіада сучасності? Пам'ятаєте? В Греції. Правильно, супер, в Афінах. А який це був рік? То трошки важче. Не відповім вам зараз. 1896. І, до речі, наступна друга якраз відбулася в Парижі, 1900 року. От. І, ну, давайте спробуємо, може, вгадати. В Парижі яка за числом Олімпіада вже проводиться? Саме в Парижі. Одну ми знаємо, 1900. Mm-hmm. Зараз 2024 і... Ага. Могла бути ще третя? Третя? Ну, яка між цими? 1900 і 2024? Я думаю, так. Да. Так, була. Вона була 100 років тому, 1924-го, і це третя Олімпіада в Парижі. Класно. Так, це що... факти, інтересно. Так, цікаво. Тільки Лондон, до речі, так само тричі приймав Олімпіаду, і Париж став другим містом. Ну, окей. Хто виграв перше золото Олімпіади для України за часів незалежності? Оксана Баюл. Супер, браво, так. Це було, пам'ятаєте? Це було в... Або рік який? Рік. 94-й, якщо не пам'ятаю. Я знаю, що Оксана Баюл – це також вихованка Дніпропетровського спортінтернату на той час. І я там вчився, тому ми це пам'ятаємо дуже добре. Ну, це правда так. Ну, трошки ваші, може, запитання. В Атланті, коли були перші літні Олімпійські ігри, там ми виграли чимало золотих. Але хто першу золоту здобув, не запам'яталося? На літніх я рахую, що, мабуть, це була легка атлетика, так? Ні, це була греко-римська боротьба. Там був такий борець, який здобув першу медаль. Вячеслав Олійник, так. Ну, це не так просто. Насправді питання дуже непросте. Ну і спробуємо, може, вгадати, на якій Олімпіаді українці здобули найбільше медалей? За кількістю, загалом всіх. На і зимових, і літніх, так? Я рахую, мабуть, все-таки на літніх. На літніх, так. Але з літніх, який рік? Який рік? Ну, це не просто. Потрібні підсказки. У нас там були хороші Олімпіади і в Атланті, там у нас було то 22, 23, до 2008-му ми здобули 23. Так, ну окей. І, добре, заключне. Хто у нас рекордсмен із українців в незалежності за кількістю золотих медалів? Медалі. Підказка, яка спортсменка здобула найбільшу кількість золотих медалей з українок? Це, да, плавчиха Яна Клочко. Єс! Дуже гарно. Ну, я щиро бажаю вам поповнити число медалістів. Ми за вас вболіваємо. Дякую. Через терни до зірок. Дякую. Удачі. Дякую.